партнер спортивних новин на 34-му телеканалі стоматологічна клініка Dent Studio. Dent Studio – турбота про ваше здоров'я та сяючу посмішку. Деталі спорту, як завжди, у цій порі в ефірі 34-го телеканалу «Мої вітання». У четвер, 21 березня, вранці футбольна збірна України чартерним рейсом з аеропорту Бориспіль взяла курс на Варшаву. Там наша команда проведе матч кваліфікації до Чемпіонату світу 2014 року проти Польщі. З числа тих футболістів, які були викликані у розташування національної команди для підготовки до поєдинку, не полетів до Варшави лише півзахисник Дніпра Євген Коноплянка, який не встиг відновитися після травми. Таким чином, у матчі з поляками головний тренер збірної України Михайло Фоменко зможе розраховувати на 24 виконавців, 18 з них сформують заявку на поєдинок. Нагадаю, матч Польща-Україна відбудеться у п'ятницю, 22 березня, та розпочнеться о 21:45 за київським часом. Після лідера чемпіонату будівельника ще однією командою, що зазнала поразки від баскетболістів Дніпра, став «Азовмаш». Матч був дуже напруженим. 26 разів у його ході змінювався лідер, проте врешті-решт дніпрянам вдалося вирвати виїзну перемогу з рахунком 69-65. Незважаючи на стартовий ривок Дніпра, «Азовмаш» вирівняв гру та навіть виграв першу чверть з мінімальною різницею. Втім, протягом наступних 10 хвилин також лідирували наші беки. Зрештою, перша, не надто результативна половина завершилася на користь Дніпра 31-29. У рівній боротьбі минула й друга половина, за дві хвилини до кінця якої леви вирвалися вперед на 5 очок. Але Дніпро твердо вирішив реабілітуватися за дві попередні розгромні поразки від віце-чемпіона України. На сам кінець відзначилися дальніми китками Дерік Лоу і Станіслав Тимофєєнко. А Максим Корнієнко на останніх секундах холоднокровно забив обидва китки з лінії та встановив остаточний рахунок гри 69-65. Бігман Дніпра Корнієнко оформив 9-й дабл-дабл у сезоні, здобувши 17 очок і зібравши 13 відскоків. Відзначимо й рекордні 2 з 3 дальніх китків у виконанні 5-го номера дніпрян. Максима результативною грою підтримали Дерік Лоу, у якого 14 очок, Станіслав Тимофєєнко – 12 очок плюс 9 підбирань, і Олександр Мішула – 10 очок. Наразі Дніпро у турнірці піднявся на 11-й рядок і у неділю 24 березня зіграє на виїзді проти БК Одеси. З 12 до 15 березня у Дніпропетровську проходив чемпіонат України з бадмінтону серед спортсменів не старших 15 років. Це були перші особисті змагання для вікової групи Ю-15. В них взяли участь 114 бадмінтоністів з 10 областей України. Рекордну кількість золотих нагород виборола Дніпропетровська команда – 7 із 8 можливих. Чемпіонами стали Олександр Шмундяк, Ганна Андрушко, Євгенія Паксютова, Олена Шинкаренко і Микола Труш. Загалом у скарбничці дніпропетровських юних бадмінтоністів опинилося 24 нагороди різних проб. І ще про бадмінтон. Дніпропетровська спортсменка Наталя Войцех стала віце-чемпіонкою турніра міжнародної серії «Грінсет Європа» у румунському Тімішоара. Наталя виборола 2-е місце на п'єдесталі у жіночому парному розряді разом з харків'янкою Єлизаветою Жаркою. У фіналі наші дівчата поступилися росіянкам. А ось інший дніпропетровський бадмінтоніст Андрій Зінухов став володарем бронзи юніорського турніру із серії «Грінсет Європи» в Угорщині в одиночному розряді. Сьогодні ще один грінсет стартує у Польщі. Там теж боротьбу за нагороди поведе численна група дніпропетровців на чолі з Марією Улітіною. Дніпропетровська хокейна команда «Аврора», яка представляє міську ДЮСШ з зимових видів спорту, виборола срібло на чемпіонаті України з хокею з шайбою. Першість тривала півроку. За цей час хлопці 2000 року народження провели понад 25 поєдинків. До фінальної стадії вийшли 5 найсильніших колективів. У вирішальній грі дніпряни поступилися «Беркуту». Детальніше про шлях до срібла розповіли під час церемонії нагородження самі хокеїсти та їх наставники. Хокеїсти Дніпропетровської «Аврори 2000» розпочали боротьбу за чемпіонство в фінальній серії проти київського «Беркута». У перших 2 матчах серії, яка тривала до 3 перемог, 23 лютого у Києві підопічні Володимира Волошина переграли господарів 5-3. На наступний день хлопці поступилися 1-6. У підсумку – срібло. Якщо врахувати той факт, що 13-річні хлопці грають в одному колективі менше року, результат виступів більш ніж серйозний. Ну, до цього ми займалися вже. У нас були в різних клубах. Зараз я тільки зібрав в один клуб.
Раніше ми були в Ястребах, у нас були там був Зеніт, були Дніпровські Волки. Коли-то я вищу лігу знаю, Дніпровські Волки тренували, ми стали теж чемпіонами. Було складно, чому? Тому що зараз всі команди усилились везде. Допустим, тот же Беркут, вы знаете, за команду Беркут, которая спонсируется очень хорошо. И все лучшие игроки, кстати, наших 5 игроков играют за Беркут. Всего лишь за год эта команда во главе с тренером смогли достичь таких успехов и были всего лишь на один шажочек от золотых наград чемпионата Украины. Один з найяскравіших матчів сезону, за словами голкіпера Данила Дашко, припав на півфінальну дуель з минулорічним чемпіоном першості Херсонським Дніпром. Більше всього мені запам'ятався матч з нашим, с одним из наших самых главных оппонентов, это Днепр-Херсон, который в прошлом году был чемпионом Украины. К сожалению, в этом году они стали, из-за того, что мы их выиграли, они попали на четвертое место. Більш ніж задоволений сезоном і права рука наставника, капітан команди Богдан Арабов. У свої 13 хлопець знає, що головне не участь, а перемога. В начале чемпионата даже и предположить было нельзя, что мы станем серебряными призерами, потому что первые два матча на выезде мы проиграли с большим счетом, а потом играли дальше и выигрывали. Наразі хлопці продовжують активно тренуватися, проводять товариські зустрічі як вдома, так і на виїзді. Тренерський штаб поставив задачу на наступний сезон щонайменше повторити срібний успіх «Аврори-2000». У мене це все про спорт. Побачимося за добу у цій же порі в ефірі 34-го телеканалу у програмі «Деталі спорту». Всього вам найкращого. Партнер спортивних новин на 34-му телеканалі – стоматологічна клініка «Дент Студія». «Дент Студія» – турбота про ваше здоров'я та сяючу посмішку.